Над своєю книгою Тарас Бульба-Боровець, засновник і організатор УПА, краєзнавець із Березного Алла Куц, працювала більше 15 років. Каже, за цей час встигла об'їздити усі села та міста, де свого часу дислокувалися військові підрозділи армії Бульби-Боровця. Там авторка спілкувалася із живими свідками тих подій. В Корицькому районі, в селі Топча, там поховані старшини бульбівських загонів. Там похований на цьому кладовищі сільському Антін Баранівський, це професор. Історія свідчить, що він був секретарем Української національної ради в Києві, в Хмелівці, це Березнівський вже район, де також поховані старшини, між іншим там Іван Мітринга похований, це редактор газети бульбівської «Гайдамака». Більше 3 років над своєю книгою засновник УПА «Непрочитані сторінки життєпису Тараса Бульби-Боровця» працював і волинський дослідник Іван Ольховський. На сторінках видання автор оприлюднив опрацьовані ним дані із розсекречених документів з архівів СБУ та Російської Федерації. Каже, головним своїм завданням вважав розвінчання неправдивих чуток і міфів про те, що засновник Української повстанської армії та Поліської Січі був ініціатором антипольських акцій на Волині. Тарас Бульба-Боровець, людина був демократична, дуже поважно ставився до різних національностей, навіть їх призначав у державне управління, де він, яке він формував, скажімо, у Рокитному, в Олевську. Він звертався закликом до різних військових формувань, хмельниківських, бандерівців, про те, щоб об'єднати всі зусилля повстанських відділів під єдиною назвою УПА. Із книгою Алли Куц Тарас Бульба-Боровець, засновник і організатор УПА, яка вийшла накладом у 500 примірників, відтепер можна буде ознайомитися у бібліотеках краю. Роботу ж Івана Ольховського, засновник УПА, «Непрочитані сторінки життєпису Тараса Бульби-Боровця», яка вийшла у світ 1000 примірників, можна буде також придбати у книгарнях. Роман Свирида, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».